Вітаємо вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Міська рада на зв'язку». З вами журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні в студії заступник директора Департаменту праці та соціального захисту населення, начальник управління фінансів Ірина Чорна. Ми будемо говорити про призначення соціальної допомоги, а також про виплати. Доброго вечора. Добрий вечір, уважаємо телезрителі. Тож, хотілося б розпочати і запитати, що передбачено по лінії роботи вашого відомства напередодні Нового дня захисника Вітчизни, Дня визволення Миколаєва, України. Пользуясь случаем, поздравляю всех мужчин с наступающим праздником, с Днем защитника Украины, также покровом Пресвятой Богородицы. Хочу всем пожелать мира, добра, благополучия, успехов в работе. Вот. Также 28 октября будем праздновать день освобождения Украины от фашистских захватчиков. Тоже всех поздравляю с этим наступающим праздником. Які виплати, які соціальні, яку соціальну допомогу передбачається виплатити до цього дня? Основою соціальної захисту населення є комплексна програма соціальна захиста. Всього в бюджеті предусмотрено 741 мільйон гривень на виконання цієї програми. Уже це составляє 33% міста бюджету. Всего выплачено уже 426 миллионов гривень. Ко дню освобождения Украины все участники боевых действий в годы Великой Отечественной войны уже получили выплаты в октябре по 2000 гривень каждый. Они также получали выплату ко дню Победы тоже по 2000. Это 1000 гривень предусмотрено с местного бюджета и 1000 гривень предусмотрено с областного бюджета. І освободителі міста також отримують виплати 1000 гривень ежемесячно. Давайте поговоримо про сьогоднішніх захисників. Як сьогодні місто допомагає учасникам АТО, їх сім'ям? Яка соціальна допомога передбачена для цієї категорії наших громадян? С целью оказания помощи участникам АТО в городе также предусмотрена комплексная, утверждена комплексная программа, программа социальной поддержки участникам АТО и членам их семей. Согласно этой программе, участники АТО имеют льготу на коммунальные, на оплату жилищно-коммунальных услуг, это квартплаты. То есть, если человек, льготчик, получил льготу 75% как участник боевых действий, то с местного бюджета ему на всю площадь добавляется эта льгота, которая выплачивается с местного бюджета. В этом году уже получило у нас 663 человека. Это в Миколаеве? Да, в городе Николаеве. Общая сумма выплат составила 204 тысячи гривен. Це тільки по квартплаті. Зараз, напевне, не сезон, але все ж таки поставлю це питання. Як виконується програма надання санаторно-курортного оздоровлення цих путівок? Наскільки вона була затребувана цим сезоном? Яка статистика? Получається, в 2015 году 191 ветеран війни і інвалід отримали путівки в санаторії. І 41 путівка получено для участников АТО. Сейчас они проходят оздоровление. Также в городском бюджете за счет государственной субвенции предусмотрено 600 тысяч для закупки путевок ветеранам войны. Проведен тендер департаментом и закуплено 157 путевок. 80 ветеранов войны уже оздоровились в Інгулі. І 40 зараз проходять оздоровлення. Остальні про які заклади ведеться мова, де можна отримати? Тобто, які санаторії приймають? Ну, це різні по Україні санаторії. Угу. Вот, тобто поэтому, це не лише? Да. Поэтому всі вопроси обращаться в управління. Хто стоїть на очереди по путівкам, вони отримують ці путівки. Дякую за вичерпну інформацію. Давайте поговоримо дещо про інше, більш актуальне і злободенне питання призначення субсидій. Шановні глядачі, ми працюємо в прямому ефірі, тому ви можете поставити запитання нашому шановному гостю, які у вас виникнуть з теми надання субсидій. 76-92-42, номер студійного телефону. Отож, субсидії, стан призначення субсидій у Миколаєві,
яка категорія має право отримувати ці субсидії і наскільки це дієва допомога? Давайте поговоримо про це. За субсидії можуть обращатися всі громадяни, які зареєстровані в даному приміщенні. От з 1 октября внесены очередные изменения в, по вопросам назначения субсидии согласно постановлению 752. Вот, этим постановлением предусмотрено назначение субсидии даже не основным квартиросъемщикам. Просто человек, который зарегистрирован в данном помещении, может обратиться за назначением субсидии. Ранее было, что субсидия назначалась только основному квартиросъемщику. Потом вносились изменения, что может обращаться не основной квартиросъемщик, но обязательно должны быть открыты лицевые счета по организациям, которые предоставляют услуги. Сейчас этим постановлением внесено изменение, что они даже могут не открывать лицевые счета на себя, а вот если зарегистрирован человек в данном помещении, они могут обращаться за субсидией. Тобто, наскільки я розумію, керівництво столичне, державне, воно йде по шляху максимального спрощення цієї послуги для населення. Як призначається субсидія, от, можливо, якщо хтось із наших глядачів, городян, не зробив цього або сумнівається, нагадайте нам в 2 хвилинах, як це правильно зробити, що для цього треба зробити, щоб отримати право отримати таку допомогу. Для цього просто треба заповнити заявлення і заповнити декларацію. В декларації обов'язково треба прописати всі доходи, які отримують всі лица, які прописані в даному приміщенні. Тобто обов'язково треба указати, на якому підприємстві працюють, де отримують виплати. Это обязательное условие заполнения декларации. Также в декларации заполняются все лицевые счета правильно, потому что мы запрашиваем в организации, которые предоставляют услуги, эти данные. И если какие-то лицевые счета неправильно заполнены, то будет какое-то несовпадение. И передаются в управление социальных выплат и компенсаций. Также можно подавать при ЖЭКах. У нас много пунктов открыто по приему документов. Вот. Тобто треба звертатися за місцем проживання у органи, до органів соціального захисту. Да. Фактично там нададуть всю потрібну інформацію, навіть допоможуть, наскільки я знаю, правильно заповнити ці документи. Скажіть, будь ласка, як призначається субсидія, чи призначається вона, якщо, наприклад, зараз людина прописана в одному місці, проживає в іншому, але за основним місцем прописки вона має право на субсидію. Як в такому випадку ведеться ця робота? Якщо кількість прописаних в жилому приміщенні не співпадає з кількістю, за яке оплачуються комунальні услуги, тобто люди просто не проживають по якимось причинам, тобто це може зв'язано бути з учобою, чи командировкою, чи виїзд за границу, то люди предоставляють справки о том, где они прописаны, где они проживают в данный момент. Может быть, они где-то в другом помещении квартиру снимают официально, платят там коммунальные услуги, или же оплачивают просто по другому месту жительства, где они проживают, услуги. При этом снимается этот человек с оплаты, и субсидия назначается только тем, кто зарегистрирован и проживает по данному адресу. Зрозуміло. Давайте послухаємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Вітаємо вас. Меня зовут Лідія, у мене вопрос такого рода. Моїй мамі була назначена субсидія вот на літній період времени, 75 лет ей уже. Ну вот будет перерасчет сейчас на зимний период времени в связи с отоплением. У нее индивидуальное отопление. Будет ли какой-то перерасчет? Это нужно дополнительно подавать сейчас какую-то заявку? Или просто нужно снова прийти и получить эту распечаточку, которую там назначают? Спасибо большое. Дякуємо за запитання. Дійсно актуальне питання з огляду на те, що зараз у нас в місті от-от розпочнеться тепло подаватися. Прошу. Да, субсидія назначається на 12 місяців. Якщо було обращення за субсидією і ця субсидія в літній період не вийшла, то ми робимо перерасчети без обращення громадян. Обращатися не треба.
если будет повышение тарифов, получается, или даже, ну вот, услуги, не было услуг по газу, по теплу, а сейчас появляются с началом отопительного периода, то мы перерасчеты делаем самостоятельно. Обращаться не надо, уведомление будет разослано или, ну, передано на руки. Мы, у нас разносят уведомления все по назначенным субсидиям по домам. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, питання по анкетам, які по заявам, які заповнюють наші громадяни. Якщо буде виявлено якесь неспівпадання, зробимо паузу, послухаємо ще один дзвінок, потім повернемося до цього питання. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Вітаємо вас. Подскажіть, а через яке час після здачі документів сообщення присилають? Субсидії. Дякуємо. Ну, назначение субсидии проводится через 10 дней после получения всех справок со служб, которые предоставляют вам жилищно-коммунальные услуги. И если вы подали документы, берется запрос у фискальной службы за предыдущий год. Если вы подаете документы, возможно такой случай, что подавать документы за 3 месяца доходы. При этом надо подавать эти справки о доходах. Тогда мы не будем запросы делать в организации. И ну, мы ежедневно делаем запросы в жилищно-коммунальные услуги, которые предоставляют вам услуги. И назначение идет в течение 10 дней. Ну, если с учетом того, что вы подаете документы, наверное, 2-3 недели будет назначаться субсидия. Сподіваюсь, ви отримали відповідь на ваше запитання. Давайте повернемось тепер до мого. Якщо будуть виявлені в заяві якісь певні несумісності, як буде вестися робота призначення, непризначення цієї субсидії, як буде це перевірятися і з якими відомствами ви співпрацюєте в перевірці цих даних? Если несовпадение идет, если человек скрывает, что он где-то работает и не указывает этот доход в декларации, и потом выявляется, что есть дополнительный доход, или же есть какие-то пай, доход от какой-то земли, которая есть, то субсидия при этом прекращается. Вот. И возврат субсидии идет именно по переплате. Тобто це єдиний момент, в якому громадянин, отримувач субсидії, може повернути ці гроші, а більше таких випадків немає. Тобто це є безоплатною, наскільки я розумію, цільовою допомогою, яка не підлягає. Да, єдиним критерієм на назначення субсидії є то, що якщо приобретення жилья або машини свыше 50 тисяч, свыше, то субсидія в течение года не назначается. Это критерий единственный по назначению субсидий. Если вот эти доходы дополнительные, то это перерасчет субсидии делается. Не полностью снимается субсидия, а только переплата снимается. Ну и человек должен нам на расчетный счет вернуть деньги. Це дійсно актуальне питання з огляду на те, що дуже часто я чув такі звернення, що, мовляв, субсидія призначена, а потім заднім числом це все якось повертати треба, списують. Тобто один з таких міфів, тому я як у фахівця і хотів би запитати, щоб мої глядачі теж зробили висновки. Скажіть, будь ласка, цей механізм надання субсидій, він якось має кінцевий термін дії, чи це постійно, постійно, постійно? Ні, постійно чоловік може обращатися за субсидії. Якщо чоловік обратився раз, то навіть через комісію, якщо назначена субсидія, повторно вже цей питання на комісії не розглядається. Це також змінення в цьому новому постановленні. И человек обращается за субсидией, ему назначается на 12 месяцев. Повторное обращение идет только через год. Тобто у вас ведеться база, ви фактично вже своїх потенціальних клієнтів, отримувачів цієї послуги знаєте, а ось зараз один з них дзвонить. Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас. От у мене один вопрос. Ну зачем от це субсидія, да? От це ж галиматья. Ну зачем, всі знають, скільки получають. От моє діло, тисячу получають. Пусть он дает 60 копеек платит, а то государство пусть доплачивает. Ну зачем это все? Тысячу получает, там тысячу, значит пусть рубль платит, че гривну.
там больше, больше все. И не надо вот это, а то пусть государство доплачивает. Ну, в певній мірі питання теж актуальне, з огляду на те, що з цими субсидіями у вашого відомства роботи дійсно додалося. Це досить незручно, як ми розуміємо, для громадян і для вас. Але такий механізм, ну я дозволю собі маленький коментар, він прийнятий в Києві, це рішення столичне, тому ми мусимо якомога зручніше це просто передати вам, тим, кому це дійсно необхідно. Ну, субсидія – це також допомога людям, які... бесповоротная, но при этом каждый человек по доходам оплачивает свои жилищно-коммунальные услуги. То есть в зависимости от того, какие доходы человек получает, такой процент он оплачивает, и столько же он платит обязательный платеж. Поэтому назначена субсидия. Ну, щоб зробити вашу відповідь більш ґрунтовною, можливо, ви скажете, якою може бути ця субсидія? Від такої-то суми до такої-то? Чи є якісь такі граничні рамки? Граничных сумм по назначению субсидии нет. Она может быть и от нуля, вот в летний период, потом делается перерасчет. Может быть и 2000 субсидия, 3000. Это в зимний период будет перерасчет, будем смотреть, какие цифры будут цены на газ. Но цена на газ сейчас определена 7 гривен, 7,188 гривен за 1 куб газа. Есть санитарные нормы, назначается субсидия, перерасчет субсидии, залышки по субсидиям не снимается. Вот, назначено идет по санитарным нормам субсидия. Тобто в мене виникає таке питання, якщо людина, маючи лічильники, але тривалий час, наприклад, не проживаючи в будинку, тобто фактично енергоресурси не споживаються і платити нема за що, але субсидія призначена, тобто потім в наступні місяці, я так розумію, це можна використати, або вона... Призупиняється. Да, субсидия может быть оплачена за счет обязательного платежа. То есть с этого лицевого счета уже субсидия не перерасчитывается и не снимается, если она назначена. Угу. Скажіть, будь ласка, от в наших глядачів теж іноді бувають такі думки і мені ставлять, що, мовляв, в бюджеті не вистачить на це грошей. То скажіть нам, чи є в міському бюджеті на це гроші, чи вистачить їх? Субсидия назначена через местные советы за счет государственного бюджета. И в государственном бюджете на субсидии будет хватать всегда денег. Если будет больше назначено субсидий, то деньги просто будут добавляться на эти цели. Сейчас у нас задолженности нет перед организациями коммунальных услуг, которые предоставляют коммунальные услуги. Все суммы уже выплачены. Вот, ну, денег будет хватать всегда. И людей это не должно волновать. У нас если задолженность, то задолженность перед организацией, которая предоставляет услуги, а не перед людьми. Давайте послушаем еще один звонок. Доброго вечера, вы в эфире, слушаем вас. Добрый вечер. Вот скажите, пожалуйста, я вот в Заводский район занес заяву, и там меня два сына не проживают. Я принес там все платежки по коммунальным. Мне их не смотрели, сказали, через аж в начале декабря сообщат данные. Ну, расчет... правомерно такое затягивание? Расчет субсидий идет в данный момент, вот с октября месяца, под тем, которые зарегистрированы и фактически проживают. Если вы предоставили услуги, предоставили справки, что кто-то и не проживает в данном помещении, то справки заказываются от организаций, которые предоставляют услуги. Даже если будет несовпадение по количеству прописанных и которые прописаны в организации по оплате, то субсидия назначается, исходя из прописанных и фактически проживающих людей. Согласно этого постановления, с 1 октября будет назначена субсидия вовремя. Давайте послухаем еще одно запитание. Доброго вечера, слухаем вас. Здравствуйте. Витаем. Подскажите, пожалуйста, я не знаю, как уже к кому обращаться. У меня родители живут в селе. Как бы и у папы, и у мамы есть пай, ну, земля. Вот. И как бы подавали субсидию, нам отказали. Как бы сказали, у вас доход пенсии и земля. Как бы они 5000 в год за землю у мамы и у папы. И 1200 пенсия, и отказали в субсидии, потому что углем отапливают и покупают газ в баллонах. Как в таком случае быть, почему отказали? Как бы им не хватает уголь купить, 4500 уголь только.
На уголь также субсидия назначается. Доход берется за предыдущий год, но вам необходимо предоставить доход от земли. Тогда вопросов не будет. То есть, если где-то ну, в селе прописаны и проживают, или тут проживают, ну, вам надо обратиться за назначением субсидии. Субсидия будет назначена на твердое топливо и сжиженный газ. У нас еще один звонок. Вітаємо вас, слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, пожалуйста, от я одна живу. Син у мене служив у армії, отримав травму. Він прирівнюється к інваліду війни. Були у мене, він умер в 10-му году. Мені назначили 50% льготи. Зараз зняли льготи. Там у мене немного є депозит. З депозита знімаю там деньги, льготи відказали і субсидії теж відказали. Це правильно чи ні? Дійсно, з 1 июля 2015 року льготи предоставляються, исходя із доходів на основі справок о доходах. То есть, если доход превышает или пенсия 1710 гривень, то льгота отменяется. У нас 56 тысяч семей получало льготы на жилищные и коммунальные услуги. На данный момент, по оперативным данным, льготу получают 36 800 граждан, и 15 тысяч людей утратили право на получение льгот. Но эти люди могут обращаться за назначением субсидий. Это не то, что государство вот лишило всех льгот и не предоставляет никакие больше. Эти люди могут обращаться за назначением субсидий. И эта помощь будет как субсидия. Но семьи погибших и умерших также из городского бюджета могут получать выплаты. Вот если у нас в программе социальная защита и в программе АТО, тоже предусмотрена выплаты семьям погибших и умерших. С 1 июля будет назначена помощь всем семьям погибших по 500 гривен ежемесячно. Сподіваюсь, ви отримали відповідь на ваше запитання. У нас ще один дзвінок. Вітаємо вас. Ви в ефірі. Доброго вечора. Добрий вечір. Назначили мені субсидію на всі услуги: газ, електроенергія і вода 8 гривень. Обов'язковий платіж. Там, значит, соответственно, 27 гривен, там 23 гривни и 90 гривен. Горгаз, водоканал, электроэнергия. Обязательный платеж не признают. Говорят, вам назначена субсидия 8 гривен. Вот как быть? У вас эта субсидия назначена на летний период. На отопительный период будет сделан перерасчет этой субсидии. И как я ранее говорила, субсидия назначается и не перерасчитывается, не убирается залышками. Вам не обязательно платить обязательный платеж сейчас. Субсидия может войти как оплата обязательного платежа. То есть с началом отопительного периода будет перерасчет субсидии, она, конечно, увеличится на сумму увеличения жилищно-коммунальных услуг. И в организации, которые предоставляют услуги, надо отнимать сумму субсидии по факту использования газа, тепла, свет, воды. Дякуємо. Я, напевно, буду говорити вже певною мірою заключне слово. Хотів би і моє крайнє запитання. От дивіться, наскільки я знаю, в масштабах області за субсидією звернулись далеко не всі люди, які мають на це право. І, в принципі, органи соціального захисту постійно акцентують увагу на цьому, що люди, звертайтеся, ми вам допоможемо. Як ви думаєте, ну, чому люди зволікають, чому не звертаються, ну, не вибирають те, що їм належить по закону? Чому субсидії так, недовіра, певно, зберігається? Як ви думаєте? Ну, у нас і в газетах печатається то, що обращатися за субсидіями треба. І по телевіденню всіх ми призиваємо: обращайтесь, пожалуйста, за субсидіями. Ті сім'ї, які ще не писали заявлення на субсидію, необхідно написати це заявлення. Ті, які вже писали, зараз обращатися не треба, тому що буде зроблений перерасчет. Ну, може бути, коли люди отримають оплату за зимний період, тоді, може бути, буде більший наплив
населения за обращением субсидии. Но сейчас тоже обращений много. Тобто я перебільшив, процес іде. Да. Дякую вам за бесіду. На цьому час нашої програми «Міська рада на зв'язку» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. На мої та ваші запитання відповідала заступник директора Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради, начальник управління фінансів Ірина Чорна. Дякуємо вам за бесіду, дякуємо вам за увагу. До зустрічі. Спасибо. В ефірі. До свидания.